Доброго ранку, шановні українці! Сьогодні 15 вересня 2019 року. Ютуб-канал Єгор Кравцов і я, його ведучий, Ігор Швець, знімаємо в місті Сокиряни Чернівецької області. Знімаємо чудо. Так, в Божу неділю зранку можна зняти справжнє чудо. Чудо називається Купіль-Сармат. Унікальна чиста вода. Святе місце, яке, на превеликий жаль, мало хто знає. І ми сьогодні, шановні українці, жителі Чернівецької області та мого рідного міста Сокиряни, хочемо показати вам і розказати про це дійсно місце, яке дає не тільки здоров'я, силу та молодість, але саме головне – віру. Тому я називаю це місце чудо-місцем. Віру в те, що можна перебороти все, в тому числі і важку хворобу. Я хочу трошки зараз розказати історію купелі Сармат. Вона сягає в давну сиву давнину. Приблизно на початку 11 століття, десь в 1015 році, сюди, в Сокирянський яр, де ми зараз знімаємо, прийшов родоначальник православного чернецтва в Україні, преподобний Антоній Печерський. Прийшов не сам, а своїми ченцями-послушниками. Прийшли з Лядова, які через Дністер, Вінницькій області, і заснували тут скельний печерний монастир. Сокирянський скельний печерний монастир. Як пам'ятка про це, до сих пір в Сокирянському яру, на вершинах, а саме на вершинах, ченці робили свої келії. Вони у нас в сокирянах називаються темниками. Про цю історію я вже розповідав в своїх ранніх фільмах. І ви про це знаєте. Але мало хто знає, що монахи, які заснували разом з Антонієм Печерським в Сокирянському яру скельний монастир, вони не тільки молилися Богу за наші грішні душі, але вони і лікували. Лікували водою. Так, саме водою. Саме вода Сокирянського яру має унікальні цілющі властивості. І на превеликий жаль, ці властивості Сокирянського яру, його цілющі мінеральної води, вивчалися тільки один раз. Приблизно у 1840 році, на початку 19 століття, Санкт-Петербурга, а тоді місто Сокиряни, знаходилось в складі Російської імперії, приїхала експедиція Російської академії наук, яка детально вивчала Сокирянський яр, місцину, геологію і, саме головне, унікальну сокирянську воду. Тільки один раз за все існування міста Сокирян, на превеликий жаль, тільки ця експедиція детально вивчала якості нашої унікальної сокирянської мінеральної води. В тому числі велику увагу вона приділяла такому явищу унікальному, як сокирянські купелі, які в свій час заснував преподобний Антоній Печерський з монахами, освятив ці купелі, а це було на початку 11 століття. Як ми бачимо, в цих купелях досить така давня історія, майже 10 століть і навіть більше. І з давних давен монахи лікували
не тільки вірою, але і водою. Про цю історію, на превеликий жаль, ще не написано ні однієї книги. І канал Єгор Кравцов, ютуб-канал, з допомогою наших небайдужих сокирянців, а без їх допомоги ютуб-канал не знімає ні одного практичного фільму, сьогодні продемонструє і покаже вам унікальну, чудотворну водойму з кришталево чистою водою. Купіль Сармат в місті Сокиряни Чернівецької області. Урочище, яке позаду мене, називається Балка Флока. Саме урочище, воно дуже незвичайне, з кришталево чистими водами, з повітрям, яке просто наповнює груди. Тут просто хочеться дихати, дихати і дихати. І з чудовою енергетикою. Головне в лікуванні мінеральними водами, це енергетика, яка дає добро, віру і надію. А в цьому урочищі біля куполі Сармат енергетика просто надзвичайна. Зараз знаходимося на території живої води, як кажуть в місті Сокиряни. Жива вода, чудодійна вода, чудо-вода – це купіль Сармат. Саме в цій купелі Антоній Печерський, преподобний Антоній Печерський, його послідовники, ченці, монахи, лікували, освячували, навертали на православну віру навколишні поселення людей, які тут жили на початку 11 століття. І фактично монахи опікувались цією купелью до початку 18 століття. Вона існувала з початку 11 століття, з дня її заснування до початку 18 століття. А потім, на превеликий жаль, Сокирянський скельний печерний монастир почав занепадати. Монахи, хто повмирав, хто, на превеликий жаль, забрався з цих міст, і купель з часом просто занепав. А потім був в Яру великий землетрус, і купель фактично зник. Ось така ще невеличка історія цієї чудо куполі Сарма. Але чудеса, вони завжди продовжуються. І в 2004 році люди з мікрорайону міста Сокирян, Свирилівка, проходили в Яру міста Сокиряни, от на цьому місці. Проходили і побачили, що з-під землі вибивається струмок. Вибивається спочатку несміливо, а потім вода стає все більше, більше. Струмок наповнює навколишню місцевість. І люди зрозуміли, що це
Божий знак. І вирішили відновити купіль Сармат, яку у свій час заснував преподобний Антоній Печерський. Громада, мікрорайон міста Сокирянь, Свирилівка, для початку, в 2004 році, заснувала оцю капличку. Це капличка 2004 рік. Ви можете її подивитися. Ця капличка була заснована в 2004 році. І це був початок відновлення куполі Сармат. У 2016 році громада мікрорайону Свирилівка поступово продовжувала розбудовувати територію куполі Сармат. 2018 рік громада зробила капличку. Ви її бачите, капличка в стадії добудови. З часом люди доведуть її до ладу. Будівництво куполі Сармат, фактично комплексу оздоровчого, продовжується. А зараз перед вами у всій своїй красі, величі, куполі Сармат. Відбудували її в 2016 році. Патріотично налаштовані, скажу це без зайвої скромності, дійсно так. Люди з активною життєвою позицією. Мікрорайон міста Сокиряни, Свирилів. Будували в дуже непростих умовах. Коли почали викопувати на місці, де пробивався струмок, воду, вода почала прибувати все дужче і дужче. Люди покидали лопати і фактично руками продовжували справу, руками. Дійсно, це якийсь був Божий знак, що люди фактично викопували глину, викидали глину, а вода все прибувала і прибувала. Начебто зраділа, що купіль може відновитися і давати здоров'я людям. Отака предісторія, і це дійсно так. І люди фактично по коліна в воді робили свою справу, і за день оця ємність вже була заповнена кристально чистою водою. Люди приходять сюди круглий рік. Хто купається, хто бере воду. Низька температура води та її фізичні властивості дають ефект. Не тільки здоров'я, сили, але і молодості. Щодо води. Аналіз води був зроблений в Херсоні.
Херсоні, в інституті гідрологічному, який спеціалізується на аналізі мінеральних і цілющих вод. І є відповідний на це документ. Глибина купелі Сармат 1 метр. Ширина 2 метри. Довжина 4 метри. Ємкість купелі Сармат 8 кубів. І зараз ми побачимо її температуру. Температура води на даний час, моменту зйомки, 10 градусів. Саме енергетика цих місць, освячених місць преподобним Антонієм Печерським. Саме чудотворна енергетика цих місць, кришталева, прохолодна, цілюща вода дає великий оздоровчий ефект. Коли занурюєшся в цю прохолодну воду, а це досить безпечна річ, занурюватися в цю прохолодну воду, навіть діти з мікрорайону Свирилівка майже в 40-градусну жару, пасучи тут худобу неподалік Яру, занурюються в цю воду. І з ними нічого поганого не робиться. Вони стають тільки здоровішими. В чому секрет, я вже скажу під кінець нашого фільму. Саме ефект всіх факторів, які я зараз навожу, приводить до того, що купель Сармат своєю цілющою водою, освяченою, лікує суглоби, серце і нервову систему. Люди приходять сюди цілий рік. Після того, як люди купаються в купелі Сармат, вони заново народжуються фактично на цей світ. І це дійсно так. Це правда. Свята правда. Місцевість, освячена Антонієм Печерським, енергетика, цілюща вода у полісармат дають величезний ефект організму, здоров'ю людини. А зараз ми трошки пройдемося по території купелі Сармат. Фактично люди з мікрорайону Свирилівка, громада, фактично збудувала музей під відкритим небом. Скільки труда, скільки коштів, які збирала громада мікрорайону Сирилівка, скільки рідкісних, фактично антикварних речей,
яких практично мало залишилось навіть в музеях. Ви можете тут побачити. Можна помилуватися унікальним виробом, глечком. Можна покрутити. Домашній млин, на якому колись мололи зернові культури. На території для людей куполі Сармат є навіть мангал. Тут можна не тільки оздоровлюватись круглодобово, а навіть після цього відпочити. І ось хотів би вам показати місце для відпочинку. Воно просте, але зроблене з смаком. Роботи тут будуть продовжуватися з часом, і купель Сармат буде все краще, краще і краще. Зверніть, будь ласка, на оцей документ. Це аналіз цілющої води, який провели в Херсонському гідроінституті, який засвідчує, що вода куполі Сармат справді цілюща. В ній самий мінімальний склад залізки. Фактично це кристально чиста вода. 0,013, наскільки я не помиляюся, заліза в цій воді. Фактично кристально чиста вода. От і доходить до кінця наша історія про надзвичайно чудотворну чудоводу в купелі Сармат міста Сокиряни Чернівецької області. А зараз я хочу показати вам, шановні наші глядачі, людей, перед якими я хочу просто низько вклонитися. Низько вклонитися за їх труд. Низько вклонитися за їхню віру в Бога. Саме оці люди за допомогою громади, вони є сокирянцями, живуть в мікрорайону Сирилівка. Саме оці люди і інші люди, які повірили їм, зробили оце чудо. Відновили освячений монахами Антонієм Печерського шипіт Сарма. Україна – головне багатство люди. Люди, попри всі незгоди, попри всі політичні бури, попри важке життя, не втрачають віри. Віру в Бога, віру в Україну і віру в наше світле майбутнє. І подивіться ще раз на цих людей, подякуйте їм за їхній Божий труд. І саме головне, як правильно купатися в купель. Коли ти заходиш в купель, треба бути чистим, відкинути всі грішні думки. Згадувати тільки все добре. Бути добрим,
відганяти злість. Читаєш очі наш і заходиш в купіль. І вона тобі принесе цілюще, кристально чиста вода купелі Сармат, принесе здоров'я, молодість, силу і вилікує навіть від невиліковних хвороб. З вами був YouTube-канал Єгор Кравцов, єдиний в Чернівецькій області на північній Бесарабії YouTube-канал, який знімає історичне документальне кіно, українське кіно та сюжет. Та я його ведучий, історик та журналіст Ігор Швець. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Шановні українці, шановні земляки-сибірянці, підписуйтесь і ви його підтримуєте. І ми знімемо ще не один сюжет в Чернівецькій області, північній Бесарабії і в місті Сибірянах. Будемо радувати вас. До зустрічі і до побачення.